Ми продовжуємо нашу програму, шановні колеги, і до нас завітало, ну, мені дуже приємно, тому що дуже, ну, цікаві доповіді, дуже такі харизматичні доповіді, і це Стела Вікторовна Кушніренко. Доброго дня, шановна Марина Миколаївна. Ви в нас вже були і не раз, так. І я думаю, що вас чекають, і якраз як нефролог, якраз як лікувати ускладнення вторинного пілонефриту, але вторинний пілонефрит дуже часто після ниркової кольки. Тому, будь ласка, розповідіть, що робити сімейному лікарі, коли шалений біль, коли шалена, не знаю, що робити, і гаряча ванна, і що хочеш, так? Що застосовувати, яким чином можна цю боль зупинити, і як лікувати вторинний пілонефрит? Прошу. Дякую, вельмишановна Марина Миколаївна. Доброго дня, вельмишановні колеги. Мені дуже приємно приймати черговий раз участь в такому заході. І дійсно ми з вами поговоримо сьогодні про ниркову кольку, про клініку, про диференціальну діагностику. Тому що, ну от, мабуть, із всіх таких от станів це один з найпоширеніших. От що стосується безпосередньо визначення ниркової кольки, то це раптовий сильний нападоподібний біль, який виникає в області нирки. Тобто зазвичай це в поперековій області або по ходу сечоводу. Ну і безперечно найчастішою причиною виникнення ниркової кольки є сечокам'яна хвороба. Але не слід забувати, що крім того, етіологічними факторами можуть бути гострий і хронічний пілонефрит, якщо відбувається обтурація сечоводу продуктами запалення, такими як слиз, фібрин, епітелій, лейкоцити. Можуть бути причиною ниркової кольки пухлина нирки, туберкульоз нирки, травма, гінекологічні захворювання і також захворювання заочервинного простору, ну, в якості прикладу можу навести ретроперитонеальний фіброз. Ну от, що стосується безпосередньо клінічної картини, то сама по собі ниркова колька, вона може супроводжуватися нудотою, блювотою. І от що відрізняє, наприклад, від тих же розладів шлунково-кишкового тракту, що якщо є нудота і блювота при нирковій кольці, вони не приносять полегшення. І це може супроводжуватися затримкою газів, розвитком парезу кишківника, брадикардією, мірним підвищенням артеріального тиска, гематурією, але не у всіх пацієнтів, і навіть згідно настановам Європейської, Американської урологічних асоціацій, майже до 35% пацієнтів можуть не мати гематурію. Ну і крім того, біль, особливо в перші 1,5-2 години, змушує пацієнта змінювати положення тіла, яке не приносить полегшення. Ну і не слід забувати, що сама по собі ниркова колька, яка по суті та є симптомокомплексом, вона також може давати ускладнення. І у вигляді того ж пілонефриту, який раніше називали обструктивний, а на сьогодні, згідно з сучасною класифікацією, ускладнений. І бактеріемічний шок, якщо дійсно це ниркова колька є проявом ускладненого пілонефриту. І уросепсис, і безперечно зниження функції нирок, причому спочатку це буде за рахунок постренального механізму, тому що страждає відток, а чим довше буде триватиме затримка і обструкція, тим більше ще буде додаватися і нирковий механізм, тобто безпосередньо буде страдати сама паренхіма нирки, і також може бути формування структури сечоводу. Ну от, вельмишановні колеги, з чим треба проводити диференціальну діагностику? Ну от, перша ситуація, з якою треба проводити, це гострий живіт, особливо, коли локалізація больового синдрому переважно відбувається праворуч, з апендицитом, з печінковою колькою, з холециститом, з панкреатитом. Пам'ятати, що також причиною того ж гострого животу може бути виразка шлунку або 12-палої кишки, кишкова непрохідність, тромбоз мезентеріальних судин, аднексит, позаматкова вагітність і перекрут кісти яєчника. А от уже такі причини, наприклад, я теж
радикуліт або міжреберцева невралгія, або навіть такий загрозливий стан, як аневризма аорти і безпосередньо черевного відділу, тут уже будуть займати другорядне місце. Ну от коли ми з вами говоримо взагалі про ниркову кольку і особливо в контексті сечокам'яної хвороби, колеги, тут згідно останнім даним, поширеність сечокам'яної хвороби становить приблизно 10,6% у чоловіків і 7% у жінок. І от частота сечових конкрементів на сьогодні коливається від 1 до 20%. І в таких країнах, як Швеція, Канада, Сполучені Штати Америки, з високим рівнем життя поширеність ниркових конкрементів особливо висока, більше 10%. Ну і в деяких регіонах за останні 20 років зареєстровано зріст більше, ніж на 37%. Ну і от останні роки, і це відбулося з подачі нас, нефрологів, якраз вельмишановні урологи сечокам'яну хворобу почали розглядати не тільки як хірургічну привілею, а ще і як хронічну хворобу нирок. Також, колеги, не слід забувати, що коли мова йде про педіатричний уралітіаз, а він в структурі становить приблизно 1%, то 34% конкрементів у дітей можуть бути пов'язані з порушенням обміну речовин. А от що стосується загальної популяції, то 46-57% мають успадкованість ризику утворення конкрементах в нирках. Ну, от, я думаю, що дуже корисними, скажімо, з точки зору такого загального розвитку, це будуть загальні тенденції сучасної хірургії та терапії сечокам'яної хвороби. От коли, безперечно, кажуть про хірургічні аспекти, якими займаються вельмишановні урологи, то за останні от 20 років такий шалений прорив відбувся. І вдосконалення обладнання, і застосування фібротовідеоендоскопів, і мініатюризація інструментів, і застосовується контролюєма лазерна літотрипсія. Ну, не кажучи, що все це призводить до зниження травматичності, застосовується комбіновані операції, і взагалі існує на сьогодні така опція, як операції стаціонарної доби. А от прорив у терапії сечокам'яної хвороби відбувся не тільки в тому, що сечокам'яна хвороба – це хронічна хвороба нирок, а за останні роки було відкрито безліч генетичних маркерів і мутацій генів, які відповідають за реалізацію того чи іншого варіанту сечокам'яної хвороби. Ну от мова безпосередньо може йти про первинну гіпероксалурію, про ксантинурію, про нирково-тубулярний ацидоз. І на сьогодні це є вже можливим, але, на жаль, дуже дороговартісним дослідженням і в Україні. Також загальною тенденцією сучасної терапії сечокам'яної хвороби стало виявлення факторів ризику і їх корекція. Корекція метаболічних порушень, оптимізація способу життя, дієта, водний режим, фізичне навантаження. Ну, не кажучи вже про ранню діагностику сечокам'яної хвороби, корекцію ускладнень та міждисциплінарний підхід. І отут, колеги, я би хотіла звернути дуже вашу увагу перед тим, як перейти до клінічного випадку, до аспектів лікувальної тактики, що все ж таки призводить і що створює цей високий ризик утворення конкрементів. Вельмишановна Європейська асоціація урологів і останні гайдлайн з 2020 року, які було продемонстровано і озвучено на віртуальному конгресі в Амстердамі, висунула наступні опції. Загальні фактори. До них відносять розвиток захворювання в ранньому віці, особливо у дітей та підлітків, наявність сімейного анамнезу сечокам'яної хвороби, брушиту склади конкрементів, сечова кислота та урат. Колеги, до речі, сечова кислота на сьогодні є брендом не тільки в аспекті високого ризику утворення конкрементів, а ще і брендом, який знов-таки несе високий ризик при реалізації артеріальної гіпертензії. Більш того, з 2020 року сечова кислота увійшла в перелік причин
за якими може розвиватися еректильна дисфункція. Ну, крім сечової кислоти, як ви бачите, високий ризик утворення конкрементів несуть інфекційні конкременти, єдина нирка, і є ряд анатомічних відхилень, які асоціюються з утворенням. І медулярна губчаста нирка, і обструкція мискова-сечовідного з'єднання, і дивертикул чашечки, і структура сечоводу, і міхрово-сечовідні рефлюкси та ряд інших анатомічних відхилень. І от майже в минулому році з'явилися ще фактори зовнішнього середовища. Тому звертайте, будь ласка, увагу, що висока температура навколишнього середовища і зневоднення є колосальним ризик-фактором утворення сечокам'яної хвороби. І також ще є дві провідні причини, на які слід звертати увагу. Це хронічна інтоксикація свинцем та кадмієм. Але звідки вони можуть потрапити в організм? Ну, от, що стосується безпосередньо кадмію, то він потрапляє з сигаретного диму. Тобто дим цигарок містить дуже багато кадмію. І не тільки для тих, хто палить, а ще для тих, хто є пасивними курцями. Крім того, не слід забувати, що дуже великим таким джерелом кадмію є така популярна риба, як тунець. На сьогодні дуже модно вживати морепродукти рибу, тому, будь ласка, не зловживайте тунцем. Ми генетично до нього не пристосовані, тому що якщо щодня їсти той же тунець, і, до речі, не тільки тунець, печериці, шпинат, вони також теж є джерелом кадмію, тому будьте вкрай уважними. А от що стосується хронічної інтоксикації свинцем, і знов-таки, як провокатора розвитку сечокам'яної хвороби, то раніше все ж таки свинець містився в різних красках, навіть в дитячих іграшках, і це було заборонено, але найчастіше свинець все-таки потрапляв в організм через пари, тому що його додавали безпосередньо в топливо, в бензин, для того, щоб збільшувати октанове число. Але все ж таки на всьому пострадянському просторі, ми будемо сподіватися, що це дійсно так і відбувається, заборонили з 2002 року додавати свинець до бензину з метою підвищення октанового числа. І таким чином, безперечно, це мінімізує хронічну інтоксикацію свинцем. Які ще існує? От, колеги, високий ризик утворення конкрементів. Є ще одна причина – це медикаментозне індуковане утворення конкрементів. І отут Європейська асоціація урологів поділила препарати на дві групи. Перша – це активні сполуки, які кристалізуються в сечі. Другі, які це речовини, які погіршують склад сечі. Ну, от, як би не було парадоксально, алапуринол, який навіть входить в гайдлайнс для метафілактики. Тобто метафілактика – це комплекс заходів, який попереджає повторне рецидивне утворення конкрементів. Так от сам по собі алапуринол, будучи інгібітором ксантиноксидази, він є активною сполукою, який сприяє кристалізації в сечі солей. Дуже такі поширені антибіотики, полусинтетичні пеніцилини, як амоксициллін і ампіциллін. Представник цефаласпоринів – це втріаксон, хінолони, магнезія, тріамтерен. Ну, а от серед речовини, які погіршують склад сечі, ви бачите, знов-таки є і алапуринол, і аскорбінова кислота, і вітамін D. І от, колеги, враховуючи, що на сьогодні дуже популярними, правда, без доказової бази, є застосування вітаміну С, вітаміну D. Ну, вибачте, добова потреба вітаміні С становить 100 мг. Тому, якщо людина буде принаймні приймати хоча б 500 мг на добу, не кажучи про 500 двічі на день, плюс ще вітамін D в великих дозах, то через місяць, максимум 2, вона може стати пацієнтом Інституту урології і безпосередньо відділу ендоскопічної урології та літотрепсії. Тому що такі надвеликі дози вітамінів і довготривалий прийом обов'язково приводять до формування конкрементів. Крім того, є генетичне детерміноване утворення. Це і хвороба первинна гіпераксалурія, і цистинурія, і нирковий тубулярний ацидоз, і синдром Лєша-Ніхана, і кістозний фіброз. І не забувайте також, що є захворювання, які асоціюються з утворенням конкрементів. Найчастіше це може бути гіперпаратиреоз. Порівняно нещодавно урологи ввели метаболічний синдром, нефрокальциноз, полікістозна хвороба –
1 рік, і дуже велика група пацієнтів, які мають гастроінтестинальні захворювання. От на сьогодні навіть існує термін – це кишкова гіпероксалурія. На превеликий жаль, так влаштована природа, що якщо у пацієнта була проведена резекція кишківника, або хвороба Крона, або присутнє явище мальабсорбції, я вже не кажучи, коли провели баріартричні операції з метою схуднення, ну, от компенсаторним механізмом якраз і провокується розвиток гіпероксалурії. Знов таки ви бачите високі рівні вітаміну D в сировинці крові, саркоїдоз, ушкодження спинного мозку та нейрогенний сечовий міхур. І так, вельмишановні колеги, ну от, на мою думку і на вашу також клінічний випадок. Молода жінка, 29 років, раптово виник нестерпний біль у поперекус і радіацію в ліву ногу, болючі і часті сечопуски, при цьому температура тіла 36,5 градусів. Те, що нам вдалося вияснити з анамнезу, протягом останніх 2 місяців жінка надавала перевагу активно рослинній їжі, вживала салати різні, фреш, активні заняття в спортзалі, при чому, ну, зазвичай, хоча вона їх дуже часто відвідувала, обмежувала рідину, і до нас вона вже прийшла на прийом з загальним аналізом сечі. Так от, при мікроскопічному дослідженні ми побачили, що там є еритроцитурія 15-20, лейкоцитурія 10-15, якісь там невелика кількість епітелію плаского перехідного, і є солі оксалати. Ну от, яке дослідження слід зробити жінці перше чергове після загального аналізу сечі? Ну от, колеги, ну безперечно, це ультразвукове дослідження. Тому що з точки зору настанов Європейської асоціації урологів, і в тому числі 2020 року, якщо думати про ниркову кольку, якщо думати про сечу кам'яну хворобу, то ультразвукове дослідження слід застосовувати в якості основного діагностичного інструменту візуалізації. Тому що це дослідження має чутливість 45% і специфічність 94% для конкрементів сечоводу і специфічність 88% для конкрементів нирок. Ну і слід пам'ятати, що все ж таки збирається історія хвороби, проводиться фізичний огляд, і от пацієнти безпосередньо з конкрементами сечоводу зазвичай мають болі в попереку, можуть мати блювоту, у нашої пацієнтки блювота була відсутня, інколи лихоманку, якщо ви звернули увагу, температура 36,5, але взагалі інколи це може бути просто випадковою знахідкою, коли робили УЗД з приводу обстеження органів черевної порожнини, а визначили, що в нирках є конкременти, і це, ну, майже супроводжувалось безсимптомним перебігом. Ну, що стосується безпосередньо нашої пацієнтки, то, як з'ясувалося за даними ультразвукового дослідження, нирки розташовані в типовому місці, вони не збільшені в розмірах, контури рівні та чіткі, права нирка 112 на 50 мм, кортико-медулярна диференціація збережена, судинний малюнок не змінений, ліва нирка відповідна 110 на 49, знов таки КМД збережена, судинний малюнок не змінений і чашечкова мискова система обох нирок містить конгломерати солей без акустичної тіні діаметром 3 мм. Ну, зверніть, будь ласка, увагу на останнє речення, тому що конгломерати – це не конкременти. Це м'які утворення, які можна розчиняти консервативно. Але вони, як і конкременти, знов-таки можуть давати інтенсивний біль, який може і ірадіювати, і в нижні кінцівки. І якщо ці конгломерати спускаються на рівень вже уретри, виходячи, то вони можуть і давати симптоматику нижніх сечових шляхів. І дуже важливою характеристикою є це відсутність акустичної тіні, тому що радикальним критерієм, який дозволяє відрізнити конгломерат солей від конкрементів, це наявність або відсутність акустичної тіні. Акустична тінь – це ознака конкременту, а конкремент може бути в діаметрі і 1-2 мм. Якщо немає, то навіть 3, 4 і 5 мм – це можуть бути м'які утворення, які називають конгломератами солей.
Колеги, ну як правильно поставити в цьому клінічному випадку діагноз і яка подальша тактика? Ну я вам можу сказати, що більшість лікарів не тільки загальної практики сімейної медицини можуть, і навіть високоповажні урологи і нефрологи в такій ситуації поставили би сечокам'яну хворобу. Хто-то поставив би пілонефрит, але правильно, я вам скажу, повинна бути сформульована наступним чином. Перше, це ниркова колька, і цей діагноз має в міжнародній класифікації 10-го перегляду шифр N23. Взагалі вся сечокам'яна хвороба – це шифр N20 і N23, якраз 23 – це ниркова колька. Це уретральний синдром, а він може бути як бактеріального, так і абактеріального походження, і це шифр N34, колеги, і це гіпераксалурія. Тому що діагнозу дизметаболічна нефропатія, обмінна нефропатія в природі не існує. Це спадок Радянського Союзу. У всьому світі є діагноз тільки який – сечокам'яна хвороба або порушення мінерального обміну. І ви можете правильно і коректно діагностувати гіпераксалурію. Тому обов'язковою опцією в плані дообстеження у цієї жінки є аналіз транспорцелей. Так його називають в Україні. За кордоном це 24-годинна екскреція кальцію, оксалатів, фосфору, сечової кислоти. І тактика лікування повинна базуватися на дієтотерапії, водному режимі, медикаментозні складові на підставі результату транспорту солей і, безперечно, купування больового синдрому. Ну от, колеги, отак правильно виглядає етапність надання допомоги пацієнтам з сечокам'яною хворобою. А якщо б, наприклад, у цієї пацієнтки все ж таки це були б не конгломерати, а були конкременти, чи варто її було б госпіталізувати, чи можна її було б лікувати вдома? Дійсно, молода жінка – це фактор, який говорить, що можна залишати вдома. Друге, конкременти не такі великі були б, там 3, наприклад, 4 мм, не 1,5-2 см. Да? І якщо б дійсно вдалося б купувати больовий синдром в домашніх умовах, дійсно їй б треба було б скерувати обов'язково у спеціалізоване відділення, але для того, щоб визначитися з подальшою тактикою. Але якщо б, наприклад, це була б не молода жінка, а жінка старшого віку, і якщо б в неї визначили великі конкременти, да, і особливо це, наприклад, був би конкремент не дистального відділу сечоводу або середньої третини, а конкремент, який знаходиться в мишці чи в чашці, тоді обов'язково треба таку жінку скерувати в стаціонар. І от на першому етапі те, що ви обов'язково повинні провести на рівні сімейної медицини, це УЗД та загальний аналіз сечі. Ну, все ж таки, безперечно, найвищої інстанції і в нашій державі це Державна установа Інститут урології, Національної академії медичних наук України – це відділення ендоскопічної урології і літотрипсії. І от безпосередньо вже стаціонарі знов-таки проводять УЗД, КТ, також в комплекс обстеження пацієнтів входить загальний аналіз сечі, причому урологів з точки зору доказової медицини цікавлять декілька показників. Це нітрити, лейкоцити, еритроцити, мікроскопічне дослідження і бакпосів сечі. Обов'язково проводиться загальний аналіз крові, це реактивний білок, кальцій, натрій, калій, сечова кислота, креатинін. Ну, якщо планується якесь оперативне втручання, то МНВ і АЧТЧ, і серед таких от заходів лікувальних може застосовуватися літолітична терапія, ендоскопічні методи втручання, ну і з метою попередження повторного утворення конкрементів застосовуються метафілактичні заходи. Ну і найвищим таким, скажімо, пілотажем обстеження з точки зору сечокам'яної хвороби, це є генетичні дослідження, це амінокислотний спектр крові та сечі. І не забуваємо, що так як сечокам'яна хвороба – це хронічна хвороба нирок, обов'язково треба рахувати швидкість клубочкової фільтрації. І знов таки, колеги, це можна проводити в умовах стаціонару, кожному пацієнту ще проводять визначення кислотно-основного стану. Ну от дивіться, це настанови є у 2020 року. Що вони ще пропонують, крім ультразвукового дослідження? –
Якщо пацієнт потрапляє в стаціонар, то комп'ютерна томографія без контрастування з найвищим рівнем доказовості 1А застосовується для підтвердження діагнозу СКХ у пацієнтів з гострим болем у боці, так як вона перевершує внутрішньовенну урографію. Але у нас, враховуючи все ж таки фінансові можливості, матеріально-технічне забезпечення, як ви знаєте, КТ не завжди буває таким от поширеним методом дослідження, хоча з точки зору Європейської асоціації, американські, все ж таки вона перевершує внутрішньовенну урографію, яку у нас проводять найчастіше. А от уже з рівнем доказовості 2А комп'ютерна томографія з посиленням дозволяє проводити 3D-реконструкцію збиральної системи, а також вимірювати щільність конкрементів і відстань між шкірою до конкремента. Ну, цей аналіз, про який я вам казала, це не є привілеєю стаціонарного обстеження. Ми на сьогодні дуже часто його призначаємо пацієнтам з сечокам'яною хворобою, з обмінними нефропатіями, пацієнтам з подагрою, пацієнтам з артеріальною гіпертензією і знов-таки з супутньою патологією, з цукровим діабетом, з метаболічним синдромом. І, колеги, це треба визначати в добовій сечі і в сировиці крові, розуміючи, тому що є свої певні як гендерні особливості, так і вікові. Тому, будь ласка, сфотографуйте цей слайд, він вам буде дуже доречним. Ваші повсякденній клінічній практиці. Ну і що стосується контролю функцій нирок, то ви знаєте, що у дорослих треба розраховувати за формулою CKD-EPI, у дітей за формулою Шварца, і ще один показник – це статін С, і на його підставі з 2012 року розраховується ШКФ. Як купувати ниркову кольку? Ну от, знов таки, якщо ми з вами звернемося до доказової бази, настанов Європейської асоціації урологів, то безперечно це не стероїдні протизапальні препарати. І парацетамол ефективні у пацієнтів з гострою нирковою колькою і володіють більшою анальгетичною ефективністю, ніж опіоїди. І слід враховувати, що застосування диклофенака та ібупрофена збільшує кількість серйозних коронарних подій. Тому диклофенак протипоказаний пацієнтам з застійною серцевою недостатністю, ішемічною хворобою серця, а також захворюваннями периферичних артерій і судин головного мозку. Але не тим не менше в настановах і ЄАУ, і Американської урологічної асоціації він присутній, але з такою приміткою, що треба враховувати всі кардіоваскулярні ризики, а також пам'ятати про функцію нирок, тому що і диклофенак, і ібупрофен, на превеликий жаль, її можуть погіршувати. Ще дуже цікава опція, яка є в настановах ЄУ, що пацієнти, які отримували кетамін і нестероїдні протизапальні препарати, досягли більшого зниження показників болю з меншими побічними ефектами і кращим функціональним станом. Проте при порівнянні кетаміна з одним нестероїдним протизапальним кеторолаком спостерігалась рівна ефективність, але більш висока частота збудження, запаморочення та гіпертонії при прийомі кетаміна, а не кетаролака. Ну, в цьому зв'язку ви бачите, що з рівнем доказовості 1Б є АУ 2020 року в резюме доказів, так і преподносить, що нестероїдні протизапальні препарати дуже ефективні при лікуванні ниркової кольки і перевершують опіоїди. Ну, я хотіла б звернути вашу увагу на новий знеболювальний препарат, який, до речі, якраз і використовується для лікування ниркової кольки. Це неоспостил, нове рішення для спазму та болю, який містить три компоненти. Це кеторолак, трометамін, який присутній в рекомендаціях Європейської, Американської урологічних асоціацій. Це нестероїдний протизапальний засіб, інгібітор цикла оксагенази першого та другого типу, який чинить виражену анальгізуючу дію. Це фенвариніобромід, засіб з ганглієблокуючим та холінолітичним типом дії, пригнічуючи тонус і моторику гладкої мускулатури шлунка, кишечнику, жовчних і сечовідних шляхів. І це пітофенонохідрохлорид, засіб із спазмолітичною активністю щодо гладкої мускулатури. Ну от неоспастил безпосередньо можна і треба застосовувати згідно його
інструкції для короткочасного симптоматичного лікування помірного та сильного больового синдрому. В інструкції до цього препарату так і написано, що його рекомендована до застосування в умовах стаціонарму і принаймні протягом 2 днів. І ви бачите, що показами до застосування є спазми гладкої мускулатури внутрішніх органів, ниркова колька, спазми сечового міхураця чи відних шляхів, печінкова колька, спазми шлунка і кишечнику, спастична дискінезія жовчних шляхів. Ну от, безпосередньо результати клінічного дослідження з підтвердження ефективності та безпечення неоспастилу продемонстрували, що упродовж 2 днів застосування цього препарату зниження болю від вираженого та помірного ступеню до легкого досягло 87,7% пацієнтів, які отримували неоспастил в дозі 2 мл внутрішньом'язово. У порівнянні з пацієнтами, які отримували монотерапію кетаралаком трометамолом, там кількість пацієнтів дорівнювала 72,3%. Ще, скажімо, демонстрація ефективності і безпеки результатів клінічного дослідження продемонструвала, що група пацієнтів, які отримували неоспастил в дозі 1 мл внутрішньом'язово, досягли зниження болю знов-таки від вираженого до помірного 79,4%. І у порівнянні всього з 42% пацієнтів в групі комбінації метамізолу натрімонагідрату, пітафенону гідрохлоріду та фенпіверинію броміду. І якраз от на моделі такого вісцерального спастичного болю неоспастил перевищив за ефективністю препарати активного контролю. Також, колеги, не забувайте, що неоспастил має дуже високий відсоток зв'язування з білками крові. Він виводиться переважно нирками, причому десь 60% в незміненому вигляді, 40% у вигляді метаболітів. Але знов таки акцентую вашу увагу, що і в інструкції так вказано, що його треба застосовувати в умовах стаціонару. А якщо б у нашої пацієнтки розвинувся пілонефрит, яка була б тактика ведення і взагалі які б диференціально-діагностичні критерії підтвердили б цей діагноз? Ну, по-перше, гострий пілонефрит, ускладнений чи не ускладнений, обов'язково повинен давати температурну реакцію. У нашої пацієнтки була температура 36,5. Крім того, в аналізі сечі кількість белейкоцитів не була б 10-15, вони принаймні вкривали б все поле зору. Да? Еритроцитурія дійсно могла би бути, якщо б пілонефрит розвивається на фоні сечокам'яної хвороби або обмінних нефропатій. А от як лікувати? Ну, якщо б це дійсно був неускладнений процес, а не було б конкрементів, то можна лікувати вдома. А якщо все ж таки ускладнений процес, то обов'язково треба госпіталізувати в стаціонар, тому що якщо розвивається калькульозний пілонефрит, по-перше, це дуже тяжкий перебіг, який може давати такі ускладнення, як бактеріемічний шок, уросепсис і навіть доводити до летального кінця. Тому, будь ласка, пам'ятайте покази для госпіталізації пацієнтів. Це і ранній дитячий вік, і коморбідні стани, і метаболічні розлади, і сильний абдомінальний біль або біль в боку, ви бачите, це ниркова колька є показом для госпіталізації, і інтоксикація, і неможливий пероральний прийом рідини. Ну от в аспекті лікування неускладненого пілонефриту, колеги, останні роки лідером є левофлоксацин. А чому він? Колеги, ну найкоротше термін призначення п'ядіб. Найвища бактерицидна та клінічна ефективність 94%, навіть у порівнянні з ципрофлоксацином 87%. Тому його призначають 750 мг один раз на добу 5 діб пер ос. На другому місці ципрофлоксацин 7 діб, на третьому цефалоспорини 3-го покоління, і це можна застосовувати всіх, в тому числі у вагітні. Ну і найдовша за тривалістю схема 14 діб, це поєднання триметаприму і сульфаметоксазолу. І пам'ятаємо, що в будь-якому випадку, при будь-якій тривалісті основного лікування, профілактична терапія місяць. Не забувайте, що в Україні є левофлоксацин у гемі гідрат, це антибіотик
антибіотик, що належить до третього покоління фторхіналонів, з назвою Новокс, дуже зручна форма 750 мг, і призначайте одну пігулку один раз на добу тривалістю 5 діб. Ну, крім лікування неускладненого пілонефриту, Новокс також показаний і при ускладнених інфекціях шкіри та тканин, і для лікування пневмонії і гострого синуситу, і загострень хронічного обструктивного захворювання легень, включаючи бронхіт. Ну, а якщо б ця жінка потрапила в стаціонар, то як би її там лікували? Колеги, в стаціонарі застосовується принцип ступінчастої терапії. Внутрішньовенний антибіотик 3-4-5 діб до нормалізації температури регресу ознак інтоксикаційного синдрому, потім переводять на пероральний прийом. І отут знов таки ви бачите, що, будь ласка, можна той же левофлоксацин застосовувати, да, той же Навакс, потім переходити на пероральну форму. От, є різні альтернативні варіанти, це фолоспорини, але в будь-якому випадку, якщо б цей процес був ускладнений, то при ускладненому знов таки можна розпочинати з цефалоспоринів. Інколи призначають більш такі складні препарати, як карбапінеми, додають інколи ще глікопептиди, тобто пацієнти можуть отримувати комбіноване лікування навіть 2 і 3 препарати. Але все ж таки, закінчуючи свій виступ, мені дуже хочеться, щоб ну, не тільки наші пацієнти, але всі ми все ж таки вчасно застосовували профілактичні заходи. Не треба себе доводити до формування сечокам'яної хвороби навіть при скомпрометованій генетиці. Колеги, треба дотримуватися певних профілактичних заходів. І от з точки зору урологів, кількість рідину, яку ми повинні з вами вживати, якщо ми не гіпертоники, якщо ми не маємо схильності до набрюкового синдрому 2,5-3 літри на добу. Обов'язково дотримуватися принципу рівномірне вживання рідини протягом доби. Збалансоване харчування, велика кількість овочів і клітковини, обмежувати натрій-хлор, ну, скажімо, помірно білок тваринного походження, підтримувати індекс маси тіла, уникати стресових ситуацій, але зараз це дуже складно, забезпечувати достатню фізичну активність і саме головне, не допускати зневоднення організму. Колеги, конкременти і солі утворюються у тих, хто мало вживає рідини. Ну, а наостанок 5 модифікуємих ризик-факторів від італійців. Тому що взагалі законодавцями моди є хто? Італійці. Хоча перший тиждень моди з'явився в Нью-Йорці в 1943 році, у італійців якраз в 79-му році. Але на сьогодні серед 4 столиць модних це найкрутіше. Чому і постраждала від ковіду в минулому році, коли розпочався тиждень моди, якраз всі китайці приїхали туди. Чому Італія постраждала найбільше від пандемії? Ми будемо сподіватися, що в цьому році тиждень моди в Мілані починається 23 лютого. Він буде, скажімо, не такий, не з такими здоров'ю наслідками, да. Але тим не менше, італійці є законодавцями не тільки в моді, да, в модному одязі, в зуті, а також ще в рекомендаціях стосовно профілактики, колеги, первинної профілактики сечокам'яної хвороби. І ці опції, я думаю, вони поширюються не тільки на сечокам'яну хворобу, да, і на кардіоваскулярні захворювання, і на нефрологічні, ендокринологічні. Перша опція – дотримуємось індекса маси тіла. Друга – достатня кількість рідини. Третя – DASH Style Diet. Ця дієта застосовується і призначається дуже часто кардіологами з метою зупинки гіпертензії більш овочів, фруктів. Четверта – дуже важлива – харчовий кальцій. Колеги, не призначайте медикаментозний. Весь світ на сьогодні віддає перевагу харчовому. Медикаментозний тільки за певними показами. І повністю усунути солодкі напої. Тоді більше, ніж на 50% зменшується утворення конкрементів і, відповідно, можна уникнути реалізації ниркової кульки. Дуже дякую за увагу.